На території тренінгового центру поліції Києва під час проведення навчальних стрільб загорілись деталі кулеуловлювача. Про це повідомляє київська поліція. На спецлінію 102 надійшло повідомлення про те, що на вулиці Бориспільській сталася пожежа. На місце події виїхала рятувальна група ДСНС. Поліцейські вжили заходів для гасіння пожежі та викликали працівників ДСНС, які швидко ліквідували осередок загоряння. Наслідок інциденту ніхто не постраждав. Правоохоронці почали гасити пожежу. Та у подальшому співробітники ДСНС повністю ліквідували загорання. Подія зареєстрована у журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події Дарницького управління поліції.